Під час засідання, яке тривало близько півтори години, суддя Ірина Герила провела з'ясування обставин і дослідження доказів по справі. У судовій залі відповідач, начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний з адвокатом, Ігор Стефанів, представник Державної аудиторської служби України, яка здійснювала перевірку законності відправлення дітей до табору «Молода гвардія». Представника відповідача не було. Після цього відбулися дебати. Це справа не підсудна господарському суду. Друге, навіть якщо вона була підсудна господарському суду, то позов і слід було б відмовити, оскільки в даному випадку управління, як відповідач, діяло по духу закону, відповідно, позовець стверджує, що треба було виконувати абсолютний формалізм. Водночас, абсолютний формалізм суперечив би принципам соціальної держави, верховенського права, також принципу належного врядування, який випливає з практики Європейського суду з прав людини. Дана категорія справ розглядається господарськими судами в в Україні, і відповідно, на нашу думку, є підвідувача господарським судам. В зв'язку з цим, також хочу додати, що договірні зобов'язання, які були укладені попередником відповідача, тобто відділом сім'ї і молоді Тернопільської обласної державної адміністрації з Міністерством праці і соціальної політики України, були порушені, завдані цим порушенням кошти повинні бути відшкодовані. Під час перерви, яку для прийняття рішення у справі о 12-й годині оголосила суддя Ірина Герила, відповідач Ігор Чорний сказав. Коли ми направляли дітей в молоду гвардію з багатодітної сім'ї, на цей час не було посвідчень багатодітної родини, але ми надали всі докази, що дитина знаходиться у складі багатодітної сім'ї. Нам дали порушення те, що ми направили 10 дітей, які не мали права їхати в дитячий центр «Молода гвардія», оскільки зазначалося, що в нас довідки не тої форми. Але в нас були наявні довідки, де чітко прописано, що діти перебувають на диспансерному обліку з печаткою лікарем, з діагнозами і зі всіма висновками від поліклініки, від комісії. Третя – це категорія 8 талановитих обдарованих дітей, де зазначалося, що діти не мали права, оскільки в них був диплом не того рівня. Знову ж таки, різними наказами, які сьогодні розглядалися в суді, було передбачено те, що діти є талановиті, мають диплом міжнародного рівня. І, зокрема, міністерство також надало дві іменні путівки. Тобто ми дітей направили законно, згідно наказу міністерства, згідно розподілу безпосередньо Міністерства соціальної політики. Ігор Стефанів, представник Державної аудиторської служби України, пояснив. Надано мені дорученням, тобто довірністю голови Державної аудиторської служби, представляти інтереси Державної аудиторської служби, на жаль, не надано повноважень коментувати дії, рішення Міністерства соціальної політики України і, зокрема, Державної аудиторської служби України. Тому, на жаль, коментарі не можу дати. У 12:45 суддя Ірина Герила оголосила рішення. Позов задовільнити частково. Стягнути з управління сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації на користь Міністерства соціальної політики України завдано державному бюджету матеріальну шкоду збитки на загальну суму 9563 гривні 20 копійок та 350 гривень 45 копійок в повернення сплачених позивачем судових витрат. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.